мене позвонив телефон. Хто дзвонить? Іван Дорн, гость сьогоднішньої програми «Зроби мені смішно!» Кіно на сеансі, всі їли попкорн. Особенно много їв... Вечно додик, вечно пьян. Это Сашенька. Молодцы. Например, когда танцуют, дрожат коленки, это Дима. Молодец. А дальше, а кто поедет жить в Россию по Тулу, это Сережа. Он это нас а Тимаскаль и а, вот а, красавица. Молодец. Маша и Фросинья. Молодец. У груди. Вони робитимуть вам ще смішніше. Зроби мені смішно 2011. Щонеділя о 20-й та на новий рік. На новому каналі.